Друзі, нарешті я придбав собі. Що я собі придбав? Німецький шолом з шпичками, бачите? І хочу звернутися до вас, як до партайгеносин, соратників по боротьбі, які зараз кажуть, що це Рустаму, нема чого робити, знову він якогось клоуна себе корчить, чи ще щось. Ні, друзі, тут справа не в клоунаді, а тут справа в тому, що треба жити повним насиченим життям. І брати з цього життя максимум, що воно дає. Бо воно у нас одне, і у кожного годиночок тікає. От. Це буде шоломчик, який я буду на Харлейчику своєму в Аризоні. Бо в Каліфорнії в мене є другий шолом, який є DOT approved. Тобто він більш товстий там. Він трошки смішно виглядає, але його можна використовувати. А в Аризоні шолом не обов'язково, тому все, що завгодно, можна вдягати. Слухайте, я піймав себе на думці. Я забанив людей, які фокусуються не скільки на моїй діяльності, скільки на моїй особистості. Для того, щоб вони мене не відволікали, для того, щоб вони не псували мені настрій, для того, щоб вони моє життя, яке я намагаюся робити багатим і яким ще? Повноцінним. Щоб вони оці свої комплекси, оцю свою, оце своє лайно, от знаєте, от що можуть робити маленькі люди. От в них лайно, в них життя лайно, вони незадоволені своїм життям і вони відчувають себе трошки краще, коли вони це лайно привнесуть іншим людям. І це, особливо в українському суспільстві, дуже сильно розвинуто. Ну, ви знаєте, як кажуть, наші люди, да не з нашими людьми, да все таке інше, розумієте? От. Питання, чого ви мені надсилаєте їх відео, або пости, або ще якусь фігню? Ну, нащо це робити? Чого ви на це відволікаєтесь? Ну, яка різниця? Яка різниця, хто з них що сказав? Ну, я розумію, є різниця, що сказала якась знаменита людина, да? От є різниця, що б сказав там сенатор Маккейн. Ну, чому сенатор Маккейн нічого поганого про мене не казав, да? Або, ну, добре, нехай буде Дональд Трамп. Або, ну, я не знаю, ну, там, ну, Порошенко я не можу назвати великою людиною, ну, хоча б відома людина є Порошенка, що він сказав, наприклад, да, то можна було б ще якось реагувати. Можна було сказати, Порошенко назвав Ташбаєва клоуном, да, то Ташбаєв тоді має моральне право вийти і назвати Порошенка брехуном, жалюгідною жабою і поросям, наприклад. Розумієте? От. А ці маленькі люди, нікому абсолютно невідомі. В мене питання, чого ви їх піарите? Чого ви їх, якусь аудиторію їм створюєте? Нащо вони нам потрібні? Подивіться краще, який в мене шолом, да? Як в тому анекдоті, да? Каже, подивись краще, який в мене там, що там він додому приніс, да? Жінка в ніг ляжі, жінка хоче з ним займатися сексом, а він каже, краще подивись, яка в мене ось штука. От. Розумієте? Я згадую, перші роки, коли я зайнявся українською проблемою, я співпрацював з усім відомим фондом Потомак. Потомак Фондейшн, доктор Філіп Карбер, чули всі такого, да? В Потомак Фондейшн я познайомився з людьми, які набагато краще як особистості, ніж доктор Філіп Карбер, на мою думку. До речі, хто не знає, доктора Філіпа Карбера там вже немає. Його слабкість до інтриг і до гучних, нічим не підтверджених заяв нарешті дістали директорів, засновників цього фонду, і вони з ним розпрощалися. Вони сказали, що досить за наш рахунок жити та ще й займатися такою маячнею. О, так коли, я пам'ятаю, в Потомак прийшли перші українці, коли це все починалося, да, підтримка, ця робота в парламенті американському і все інше. Через місяць,
чи півтора, американці почали, мої друзі, почали висловлювати свої думки з приводу співпраці з українцями. І вони сказали, ми не розуміємо, яким чином, але поки була одна-дві особи, ще все було більш-менш. Но тільки з'явилося 5 людей, там, чи 6 людей, вони одразу поділилися на якісь групи незрозумілого протистояння, одне проти одного. Почалися якісь метушня, вовтузитися почались. Замість того, щоб займатися робочим процесом, бо є адженда. Адженда – це розпорядок дня. Що тобі за день треба зробити? Да? Треба зібрати такі дані. Треба там тому російському дисиденту заплатити за секретні, там, наприклад, інформацію по російським збройним частинам, які зайшли в Крим, чи ще щось. Розумієте, є чим займатися. Замість цього ці люди починають якусь метушню і втягують в неї, звісно, бо вони звикли кланятися панам, патерналізм, треба, щоб тебе щоб знали. Знаєте, як мене, чи тебе знає Маккейн? А яка різниця, чи знає Маккейн, чи не знає? Від цього мої думки, що більш розумні, чи більш дурні? Більш вагомі, чи менш вагомі? Яка різниця? Він мене знає, чи не знає? І оце от українців, треба, щоб тебе хтось знав, треба, щоб тебе хтось з тобою за ручку здоровкався. Подивіться на цих шлеперів. Я сподіваюся, що одеське єврейство дозволить мені використовувати їхнє слово. Подивіться на цих шлеперів, цих шлемазалів, які їдуть, ганяються за Трампом, чи ще, щоб поручкатися, щоб селфачок зробити, чи ще щось. Це те ж саме. Це абсолютно та ж сама ментальність. Розумієте? І нащо нам усі ці люди? Нащо нам усі ці маленькі люди? Я не розумію. У нас життя повинно бути повне, яскраве, збалансоване і повноцінне. І ми зможемо. Коли ми будемо контент, це значить самовпевнений, щасливий, наповнений, задоволений своїм життям. Коли ми будемо контент, ми зможемо створити такі умови для решти. Давайте, мої любі Партай Геносен та інші, хто розуміє, про що я кажу, і для кого цей шолом зараз не є зеленим салом, які здатні зосередитися не на шоломі з шпичками, бо Рустам спеціально його вдяг, а на словах, які Рустам вам каже. Давайте позбавимо себе від маленьких людей і того, що вони там кажуть, які відео вони там записують. Хто їх знав до Конгресу? Хто їх знав? Та ніхто. А тепер що, ми їх будемо робити якимись великими людьми? Та вони не можуть бути великими людьми, бо вони розмовляють не про ідеї, явища, алгоритми дій або план конкретний. Вони розмовляють про інших людей. Вони обговорюють якості тої чи іншої людини, використовуючи вашу, не нашу, ні, я вже не належу до цього, я вже багато років не в цьому, но вашу слабкість зазирнути через забор, що там робиться у сусіда. Будь ласка, не піддавайтеся цій слабкості, не піддавайтеся спокусі, не присилайте мені відео або пости, що вони там написали, що вони там сказали. Знаєте чому? Бо що вони написали і що вони сказали, не має абсолютно ніякого значення і наслідків для майбутнього української нації. А от що ми скажемо, що ми вирішимо, і куди ми вийдемо з нашої хати, і що ми будемо робити своїми руками, оце може мати значення для майбутнього української держави та української нації. Домовились? Дякую всім за увагу і буду продовжувати свою подорож. Чим скоріше я колись приїду і щось зроблю, тим скоріше я отримую свої грошики і тим скоріше я зможу піти в відпустку і нарешті побачити свій Харлі. Я за ним дуже скучив. Но дорогенька на першому місці, бо образиться, я знаю. Дорогенька на першому місці, Харлей на другому. Добре, нехай буде так. Дякую за увагу вам, гарного дня. І я думаю, що все у нас буде нормально. Не піддавайтесь на цю маячню. Ну перестаньте зазирати через забор. Ну яка різниця, що маленька людина сказала. Треба слідкувати за тим, що кажуть великі люди. Дякую за увагу.